Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. У ніч проти 14 травня по всій Україні двічі лунала масштабна повітряна тривога. Російські окупанти намагалися атакувати Київ дронами-розвідниками. Не було спокійно і з ночі неділі на понеділок. Удари дронами наносяться тепер не тільки з Білорусі, а й з Придністров'я. Столиця робить все можливе, аби захистити всі об'єкти. Про наслідки розповів начальник КМВА Сергій Попко. Це була 7-ма повітряна атака на столицю з початку травня. За попередньою інформацією, до опівночі окупанти запустили у повітряний простір навколо Києва дрони-розвідники, ймовірно, для виявлення позицій нашої ПО. Всі ППЛА, які рухалися в напрямку столиці, були знищені на дальніх підступах. За словами Попка, після опівночі була повітряна тривога, пов'язана із атакою, ймовірно, крилатих ракет, запущених зі стратегічних бомбардувальників з Каспійського напрямку. Однак у повітряному просторі навколо Києва таких крилатих ракет зафіксовано не було. За попередніми даними, руйнувань та травмованих місць немає. Дані оперативного зведення оновлюються і уточнюються. Слідкуйте за новими повідомленнями, неухильно дотримуйтеся правил безпеки під час оголошення повітряної тривоги, наголосив глава КМВА. Зазначимо, завдяки роботі протиповітряної оборони за понад 2 місяці жодна ракета чи безпілотник не досягли своєї цілі в Києві. Там також зазначили, що з 24 лютого 2022 року у столиці було 740 повітряних тривог, які загалом тривали 851 годину 38 хвилин. З початку травня російські війська завдали 7 атак ракетами та дронами по Києву. У ніч проти 9 травня російсько-окупаційні війська загалом запустили 25 крилатих ракет «Калібра» та «Х-101», «Х-555». Сили оборони знищили 23 із них, тоді здійснили атаку і на Київ. Тепер дронні атаки все знищено. Нагадаємо, командувач повітряних сил Микола Олещук підтвердив знищення «Кинжала» системи «Патріот» у ніч проти 4 травня, однак Україна все ще потребує більше сучасних систем ППО. Зараз росіяни атакують 20 дронів, вираховують нові маршрути, ціль малопомітна і потрібно залучати всі наявні можливості, щоб виявляти та знищувати її. Про це 24-му каналу сказав речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнатов. Очевидно, що постачання не припиняються, Іран надає Росії цю зброю надалі. Крім того, була інформація, що у Білорусі збираються налагодити виробництво дронів камікадзе. Тож цей напрям буде у будь-якому випадку розвиватися ворогом. Якщо воно дає результат, виснажує нашу ППО, навіть запас наших зенітних керованих ракет, ворог буде це робити, а нам треба проти цього шукати більш раціональні методи і способи їхнього знищення, акцентує Юрій Ігнат. Безумовно, буде застосовувати стрілецька зброя, кулемети, зенітні гармати. Дуже добре з шахедами справляється німецька «Гепард». Але дальність цього озброєння не безмежна, йдеться про 4-5 кілометрів. Найефективніший спосіб проти шахедів – це винищувач F-16, який міг би перехоплювати і знищувати ці БПЛА завдяки своєму потужному радару і потужному озброєнню, резюмував Ігнат. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом.